Питання нашим гостям, які включаються в ефір. Дуже дякую всім глядачам, які пишуть і які активно дивляться «П'ятий канал». Отже, Ігор Осташ, надзвичайний повноважний посол України в Лівані у 2016-2022 роках на зв'язку з моєю студією. Пане Ігоре, доброго вечора. Рада вас бачити. Дякую, що знаходите час для «П'ятого каналу». Доброго вечора, незламна Україна. Так, незламна Україна. Незламна країна – це наше гасло впродовж уже тривалого часу роботи. Пане Ігоре, ви знавець того, що зараз відбувається в Лівані, ви значний час працювали там послом. От про це хочу вас і розпитати. Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що є великий ризик того, що Ліван доєднається до збройного конфлікту між Хезболою і Ізраїлем? Ну, принаймні, провокації з боку Лівану в сторону Ізраїлю були. Що ви скажете, наскільки ця країна близька до війни? Так, я хотів би найперше чітко розмежувати Ліван як державу, уряд, парламент і Ліван як Хезболу. Тому що ми повинні розуміти, що Хезбола – це дійсно політична партія, але також і мілітарне груповання, яке має дуже серйозний арсенал, який, скажімо, оцінюється приблизно кількома сотнями тисяч ракет. Це набагато серйозніша структура, ніж Хамас, наприклад. А з іншого боку є Ліванська держава і Ліванська національна армія, яка, до речі, на жаль, зараз переживає не найкращий час, тому що досить складна економічна ситуація в країні, фінансування. Але, тим не менше, уряд і Ліванська армія роблять все можливе, щоб не втягнутися у цю війну. Більше того, провідні діячі Лівану весь час звертаються до Хезболи з проханням дати слово, що Хезбола не буде відкривати цей фронт. До речі, Хезбола на початках дала слово, що вона не буде брати участь у військових діях. Тим не менше, ми повинні розуміти, що Хезбола управляється, керується не з Лівану, а з Ірану. Це шиїцьке угрупування, тому воно повністю, так би мовити, перебуває під протекторатом, фінансуванням Ірану. Тому, коли ми говоримо про те, чи може вступити Ліван у війну, то ми повинні розуміти, що це не Ліван, а що це Хезбола. І дійсно, на сьогодні ми маємо 60 жертв Хезболи на цей час, постійні перестрілки. Але цікаво, що вчора був перший спокійний день, коли жодна ракета не полетіла в сторону Ізраїлю. Це навіть відзначили самі ізраїльтяни. Але тим не менше, подивіться, що відбувається. Що таке Ліван зараз у цій війні? Штаб-квартира Хамасу знаходиться у Лівані і Катарі, звичайно. Далі. Три зустрічі, які відбулися нещодавно у Лівані. Перша зустріч – це міністр закордонних справ Ірану. Відвідав Ліван і зустрічався з Хезболою і з Хамасом. Друга зустріч. Зараз в Лівані перебуває парламентська делегація Ірану, яка, до речі, зустрічалася також з Хезболою. І також сьогодні відбулася зустріч тристороння, дуже цікава зустріч Хезбола, Хамас і Ісламський джихад. Тобто ми повинні розуміти, що зараз якби Ліван, Бейрут стає якби епіцентром політичним усього того, що відбувається на Близькому Сході, і, можливо, навіть тут і приймаються деякі рішення. Але разом з тим, ми повинні пам'ятати, що Ліван знає дуже добре, що сталося у 2006 році, коли після конфлікту Хезболи і Ізраїлю Ізраїль зайшов приблизно на 20 кілометрів глиб Лівану і бомбардував основні інфраструктурні елементи Лівану. Реально це було дуже серйозно розрушена країна. Тому Ліван не хоче повторення 2006 року. А ще один важливий фактор, який треба розуміти. В Лівані живе понад 450 тисяч палестинських біженців. Це теж результат усіх арабо-ізраїльських воєн, бо біженці практично осідали в Лівані. Зараз вони живуть в 12 таборах. Це досить така часто небезпечна територія.
і вони практично охороняються національною ліванською армією. Але тим не менше, це також ця частина, яка може вибухнути. Ми повинні розуміти, що навіть у Лівані ворогують між собою Фатх і Хамас. Постійні перестрілки, боротьба за чи конкуренція за панування і так далі, і так далі. Тому я хотів би ще раз наголосити, що ліванська держава не хоче війни. Більше того, зараз партнери Ліван висунули дуже важливу, цікаву ініціативу. Уявіть собі, що між Ліваном і Ізраїлем є миротворча лінія, так звана голуба лінія, і це 13 тисяч голубих касок. 13 тисяч, щоб розуміти, скільки це треба для України. Це миротворці ООН, пане Ігоре? Так, це миротворці ООН, і лінія кордону – це 90 кілометрів. На цих 90 кілометрів зараз є 13, має бути 15 тисяч миротворців ООН. Тобто це такий стримуючий фактор, на вашу думку. Так, але далі поруч з кордоном, власне, територія, яку контролює Хезбола. Тому зараз партнери Лівану і деякі політики, особливо, скажімо, я сьогодні слухав Жажу, який є лідером ліванських сил, політичної сили, ліванські, політична сила ліванські сили, який також підтримує цю ідею, щоб прибрати Хезболу із півдня біля кордону і завести туди національну ліванську армію. От зараз ця ідея дуже серйозно говориться. Вона, якщо зможе бути реалізованою, вона дуже серйозно полегшить життя ліванцям, які не хочуть, ще раз наголошую, не хочуть вступати у цю війну. Пане Ігоре, чи правильно я розумію, що Хезбола тривалий час була в більшості в ліванському парламенті? І яка зараз панівна політична сила? Чи можемо ми зрозуміти, що політичне крило Хезболи не має впливу на прийняття державних рішень зараз? В Лівані Хезбола – це політична партія, одна з найпотужніших політичних партій, яка має дуже велику фракцію, яка досить серйозно співпрацювала з деякими християнськими партіями і навіть практично брала участь у виборі християнського президента, тому що за конституцією Лівану президент має бути християнином, прем'єр-міністр – сунітом, а голова парламенту – шиїт. Так от, для того, щоб стати президентом Лівану з християнського середовища, треба домовлятися. І от минулого разу практично це відбулося за підтримки Хезболи. Зараз ситуація дещо змінилася, і, на жаль, Ліван перебуває в політичній кризі, як і економічній, тому що дійсно з 2019 року, коли був оголошений дефолт, ситуація досить неприваблива економічно. Але політично також, тому що не можуть обрати президента Лівану. Зараз знову висунуто ще одного досить впливового кандидата, але тим не менше президент Ліван зараз живе без президента. Звичайно, що Хезбола впливає на прийняття усіх основних рішень. Більше того, я б сказав, що в Лівані політика, яку ми називаємо політикою консенсусу. Якщо одна з політичних сил не підтримує якусь ідею чи рішення, то практично від такого відмовляється. Тому ми повинні розуміти, що і надалі Хезбола буде впливати на політичні рішення у Лівані. 450 тисяч палестинських біженців, ви сказали. У мене вчора було включення з Ізраїлю, і мені повідомили таку досить цікаву цифру про те, що палестинці лише 1% в своїй масі не симпатизують Хамасу. 99% все одно вони підтримують дії Хамасу, політичне крило Хамасу і все, що сповідує ця організація. Наскільки оці палестинці в Лівані – це є міна сповільненої дії? Як ви вважаєте? Ви знаєте, це не тільки проблема Лівану. Дивіться, після першої арабо-ізраїльської війни в 47-49 роках до Лівану потрапило 100 тисяч біженців палестинських. Далі була війна 67-го року. І далі був конфлікт в Йорданії, де палестинці-біженці, власне, набули такої сили, що король Хусейн Йорданський оголосив спеціальну військову операцію, вживаю цей термін, проти палестинських біженців. І ще раз до Лівану потрапило декілька десятків тисяч палестинців. І нарешті третій такий момент, коли розпочалася сирійська війна поруч з Ліваном, то ще велика хвиля палестинських біженців потрапила
до Лівану. Але тим не менше, вони, як правило, досить, скажімо так, створюють таку порохову бочку в цих таборах. Одна з них, скажімо, була на півночі Лівану, дуже серйозна конфліктна ситуація з перестрілками і вбивствами. Але основна частина – це і південь. Всі добре знають такий табір, який називається Аль-Ахальве. Це біля Сайди, міста Сайда, де живуть, де дуже часто ми чули, скажімо, перестрілки, чули проблеми із зброєю, з наркотиками і так далі, і так далі. А якщо ми говоримо про сектор Газа, так, звичайно, там на виборах переміг Хамас. Але є ще, звичайно, східний берег ріки Йордан, де, власне, якби ми маємо вотчину Фатх і також і вотчину лідера теперішнього палестинців Аббаса, так, Махмуда Аббаса. Я думаю, що 1% можливо підтримує те, що зараз відбувається в війні проти Ізраїлю. Але коли говорити про політичні переконання, я не думаю, що буде такий високий рівень підтримки, тому що дуже багато палестинців зараз дуже серйозно страждають від бойових дій. А це означає, що вони будуть дивитися на крило більш помірковане і, можливо, будуть підтримувати не Хамас, а й опонентів Хамасу. Угу. Знаєте, я прочитала, що Хезболла, окрім того, що має таку, ну, величезну політичну підтримку, має ще і величезну соціальну інфраструктуру, там, починаючи від бізнесів, закінчуючи лікарнями, школами, підприємствами, магазинами. І це все, ну, типу, держава в державі, так треба розуміти. Звідки це все взялося? Можете пояснити? Дуже добре запитання, пані Ларисо. Дійсно, це і школи, і поліклініки, і лікарні, і бізнес. Коли була дуже серйозна криза, скажімо, з енергоносіями, то з Ірану намагалися постачати, скажімо, нафту, інші носії, бензин і так далі, і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що це дуже серйозна підтримка Ірану. І дуже багато коштів вливає саме Іран. Угу. Друга країна, яка зараз досить серйозно впливає на цю ситуацію, це Катар. Але Катар більше співпрацює із Хамасом. Тобто фактично Хамас має, здається, з 2012 року свою штаб-квартиру в Досі, в столиці Катару. І зараз вони досить довгий час фінансували також і проекти інфраструктурні і в секторі Газа. Це досить активний гравець зараз на Близькому Сході. Але цікаво, що зараз ведуться основні переговори саме в Катарі. Тому що Катар має вплив на Хамас. І Катар зараз намагається переконати, власне, звести обидві сторони для того, щоб прийняти рішення про швидке зупинення вогню. Тому я б сказав би на сьогодні, до речі, ці четверо заручників, які були звільнені, спочатку двоє, потім ще двоє, також були звільнені, як ви знаєте, за підтримки Катару. І зараз Катар грає, як на мене, першу скрипку, власне, у переговорах між Ізраїлем і Хамасом. Вчора нам стало відомо про те, що представники Хамасу були на зустрічі у Москві, принаймні вони зустрічалися з Лавровим, наскільки я розумію. Тобто це офіційний рівень зустрічей був. Ми говоримо про те, що зараз відбуваються переговори от в столиці Лівану представників Хамасу, Хезболли і Ірану. Скажіть, будь ласка, зв'язки Москви і Хезболли, які вони? Чи можуть вони зараз активізуватися? І особливо в контексті постачання зброї для нашого ворога? Дуже добре запитання. Я вам розкажу історію свого дипломатичного життя. Це теж про те, чи буде Ліван вступати у війну. Угу. Свого часу, на початку нашої війни, російсько-української війни, з'явилася інформація, що Хезболла буде брати участь на боці Росії проти України. Десь близько 2000 бойовиків готуються для участі в війні. І що я зробив як посол? Я вирішив, можливо, так нестандартно поступити. Я просто попросився на зустріч з керівництвом Хезболли. Це була дуже серйозна зустріч. І уявіть собі,
Що сказало мені керівництво Хізбули? Дуже чітко сказали так: це не наша війна. Так, ми союзники в Сирії зараз з Росією ситуативні, але це не наша війна, і ми не будемо підтримувати Росію. Там не буде Хізбули. І дійсно, ви знаєте, от я пригадую, як це слово, цього слова вони дотримали, і реально вони практично, можна сказати, в цьому випадку не підтримали Росію, так, тоді. Зараз ситуація, можливо, дещо інша, тому що Росія реально впливає, ще з часів Радянського Союзу реально впливає на цей регіон Близького Сходу через політичні партії, потім через бізнесові проекти. І однозначно ми бачимо слід Москви зараз у цьому конфлікті. Як пригадуєте, починалося все з того, що там нібито була українська зброя, яку Росія передала, трофейна, звичайно, українська зброя, яка Росія передала Хамасу для того, щоб скомпрометувати Україну. І я думаю, що це також один з спецпроєктів Росії. Постійно Хамас, постійно керівництво Хамасу їздить в Москву на політичні і інші консультації. Тому зараз росіяни будуть намагатися, очевидно, також робити все можливе, щоб відбулися домовленості, але побачимо, тому що сьогодні в ліванській пресі була ще одна цікава стаття про те, що Хамас просить, не за чи мабуть навіть так з такою ноткою незадоволення, просить більше все ж таки долучатися Хізбули до цього протистояння з Ізраїлем. Тому, в принципі, на сьогодні я бачу, що немає остаточного рішення щодо реального включення чи приєднання до бойових дій з боку Хізбули. І мені здається, що сама політична ситуація в Лівані зараз загострилася настільки, що Хізбула буде зважувати ситуацію, тому що дійсно те, що може бути після вступу Хізбули до війни, для Лівану може бути катастрофічним, так само, до речі, як і для Хізбули. Вони теж це дуже добре на сьогодні розуміють. Ну, знаєте, я роблю висновки, що якщо Росія домовилася з Іраном про зброю, про шахеди і ракети, з Північною Кореєю, то, очевидно, ведуться переговори із Хезболою, тому що всі запаси зброї, які зараз є у світі, вони, ну, це дефіцит, і це зараз активно дуже використовується. Побачимо, як будуть розвиватися події. Не хотілося б, звісно, щоб на наші голови летіли ракети Хезболи. На початку вторгнення Хамасу в Ізраїль, 7 жовтня, Сполучені Штати заявили, що вони не бачать російського сліду і що Іран теж ніби стоїть в стороні від цього процесу. Як таке може бути, якщо штаб-квартира Хамасу в Ірані? Щоб ви розуміли, що зараз іде тиха, така непедальована, я її назву, війна на територіях кількох держав довкола Ізраїлю. Ця вісь, ми її називаємо шиїцька вісь, якою керує Іран, це Іран, Ірак, Сирія і Ліван. Так? Угу. Так от подивіться, майже щодня відбуваються сутички, дрібні сутички. Це можуть бути дрони, це можуть бути ракети. Наприклад, американці вдарили по сирійських деяких базах, саме іранських, так, пов'язаних з Іраном і з корпусом вартових революції. Так само відповідь, ми знаємо, що атакуються американські бази. До речі, я оце сьогодні прочитав, що американці базуються в Катарі, і кілька літаків F-15 злетіли з Катару і, власне, провели серйозну операцію на території Сирії. Я подумав, ох, нам би зараз оці F-15, звичайно, ми могли б серйозно, кардинально поміняти ситуацію на півдні України. Але, тим не менше, дійсно, війна продовжується. Тому ось такі дрібні сутички, там поранення, там кілька вбитих. І постійно йдуть такі уколи, поки що це я назву уколи шпагами, хоча це ракети, це дрони, але постійно йдуть сутички. І ми бачимо, що зараз навіть все залежить, я б сказав, дещо зупинилося тільки тому, що
Зараз американці досить серйозно працюють над ще одним повітряним щитом. Зараз туди доставлено кілька патріотів, здається, два батальйони патріотів. І, власне, робиться все можливе для того, щоб максимально убезпечити також і в тому числі американські військові бази, які були створені ще для боротьби з ІДІЛом на території Сирії, Іраку. І, власне, так чи інакше, всі вони час від часу обстрілюються. І ми повинні розуміти, що ці ракети не беруться із магазину військового, звичайно, що це Іран. І ми повинні розуміти, що тиха війна триває, але чи перейде вона в гарячу фазу, дуже багато залежить від того, що, як будуть відбуватися переговори. Сьогодні ми маємо ще один серйозний раунд, вже п'ятий, в рамках Організації Об'єднаних Націй. Побачимо, чи буде прийнята хоч якась резолюція. В принципі, ситуація досить гостра. Я думаю, що це дійсно реально виглядає, що може стати такою всеосяжною третьою світовою війною, якщо не вдасться знайти реального мирного вирішення. Ну, побачимо, що там в ООН вирішать, тому що минуле засідання було досить скандальним. Ми його показували, аналізували. Позиція ООН щодо Палестини і Ізраїлю викликала обурення, так би мовити, у представників Ізраїлю. Сьогодні є інформація про те, що Сполучені Штати накладають санкції на деяких представників Хамас. Очевидно, вони відслідковують, знають лідерів, і це все, ну, відомо розвідці Сполучених Штатів. Але, аналізуючи взагалі механізм санкцій, Іран, про який ми говоримо, кілька десятиліть під санкціями, розвивається, робить зброю, воює, торгує і веде переговори. Росія під санкціями, виробляє ракети, купує дрони, іншими шляхами все отримує. Можливо, механізм санкцій переоцінений, як ви вважаєте, пане Ігоре? Ну, ви знаєте, так, це, якщо ми говоримо зараз про світ санкцій, то дійсно ми бачимо, що вони мають більше моральне значення, більше політичне значення, якби позиція держав чи групи держав чи окремої держави. Але тим не менше, дійсно, у нашому сучасному світі, досить мобільному і досить динамічному, досить складно виконати санкції. Ми бачимо, що реально і росіяни, і іранці дуже легко обходять санкції. Ми бачимо, що навіть компоненти зброї російської, це і європейські концерни і підприємства, і американські чіпи, і так далі, і так далі. Тобто, на жаль, не вдається поставити серйозний блок на шляху тих, скажімо так, предметів подвійного призначення до Росії. Тому дійсно я бачу, що навіть політики і в рамках Європейського Союзу, і в Сполучених Штатах весь час думають про те, як зробити, чи зараз питання зараз одне, як зробити так, щоб санкції виконувалися. Тому що насправді я з вами абсолютно згоден. На сьогодні проблеми із виконанням санкцій дуже серйозні. Ну і на завершення, Ізраїль все відкладає наземну операцію. Вона взагалі буде, як ви вважаєте, який ваш прогноз? Звичайно, це буде залежати від політичного вирішення проблеми, мені здається. Тому що в гру включилися усі основні гравці. Ми бачили візити до Ізраїлю лідерів не тільки Сполучених Штатів, але й Франції, і Німеччини, і багатьох інших. Ми бачимо зараз все ж таки голос, скажімо так, здорового глузду, що все ж таки треба зробити все можливе, щоб було якнайменше жертв серед цивільного населення, щоб все ж таки працювали гуманітарні коридори, тому що в 21 столітті ми бачимо серйозні проблеми для жінок, дітей, для тих, хто не воює. Тому дійсно, як зійдуться світи чи світила, побачимо, тому що дійсно ми стоїмо на порозі досить небезпечних можливих, можливого розвитку подій. Тому все ж таки я сподіваюся, що переможе здоровий глузд. І далі вже я переконаний, що ця ситуація дуже серйозно підштовхне до вже тепер реальних переговорів про створення другої держави, двох держав на цих землях. Тобто реально буде розмова і про Палестину як державу
яка має з'явитися в повному обсязі як держава на цих територіях. Тому оце я можу точно сказати, що ці події швидше всього призведуть до того, що рішення, які залишалися довгий час на папері, в тому числі після кімдевських інших переговорів, рішення двосторонні, багатосторонні, всі вони практично до цього часу не виконувалися. Але на цей раз мені здається, що ситуація буде іншою. Як ви вважаєте, світ достатньо допомагає зараз палестинцям? Ви бачите, я стежу дуже серйозно за Європейським Союзом і європейськими країнами, так, які в якійсь мірі навіть поділилися на дві великі групи, так, і мені здається, що всі сходяться на тому, все ж таки, що треба тут серйозно гуманітарно працювати разом, але не забувати, що перший крок все ж таки зробила Палестина, що це була реальна терористична атака, де загинули також і мирні цивільні люди, і що Ізраїль має право на відповідь. Але тим не менше, мені здається, що треба мінімізувати наслідки серйозні на перспективу, і тому це справа переговорів. І сьогодні Європейський Союз теж засвідчив, що не було такої єдиної політики щодо Близького Сходу. Угу. Частина проєктів Європейського Союзу полягала тільки в допомозі гуманітарній, скажімо, Палестині. І це також великі прорахунки великої політики. Але коли у нас є така приказка, коли вдарить дзвін, то ми перехрестимося. Так, я думаю, що настав той час перехреститися і подивитися реально на те, що чим можна зупинити цю жахливу кризу, щоб люди не гинули, особливо мирні люди, і все ж таки сісти за стіл переговорів. Дякую, пане Ігоре. Спасибі за це інтерв'ю. Ігор Осташ, надзвичайний повноважний посол України у Лівані у 2016-2022 роках. У мене кілька хвилин паузи, і далі буду продовжувати свою роботу. Будьте сп'ятим.